Дмитро Бондар, 15-й, Лешко Андрій, 4-й, Литвиненко Євген, 5-й, Полішин Дмитро, 2-й, Тихомира Антон, 15-й, Чиніс Однокіта, 17-й, Солов Денис, 8-й, Харламович Сергій. Склад команди Атлетико Київ. Капітан команди Котляр Олександр, 88-й номер. 4-й номер Вахнюк Олександр. 7-й номер Андрусак Вадим. 7-й номер Богдан Андрій. 10-й Кислиця Андрій. 26-й Лісовенко Валентин. 17-й Мальцев Дмитро. 29-й Рідний Артем. 28-й Черкай Олексій. Та Богдан команди Колесник Дмитро. 1-й номер. Лунає стартовий свисток. Друзі, розпочинається черговий зустріч на полях Street Football Challenge Київ. Шахтар приймає Атлетико Київ. Перша зустріч для обох колективів у бронз-дивізіоні, куди команди успішно кваліфікувалися по завершенню відбіркового етапу. Синхронні показники здобули вони кожен у своєму квартеті. Атлетико дві перемоги та одну поразку у квартеті з Патріотом, Київською митницею та Сейнцею. 6 залікових балів, відповідно, здобув. Так, як і Шахтар у групі разом з Брукліном, Проліском та Агросемом. Також дві перемоги та одну поразку мав, 6 залікових балів. І зараз дебютують вони у бронзовому дивізіоні. У цьому поєдинку між собою розпочинає Шахтар з м'ячем. Давайте склади команд ще раз озвучимо. Для вас Шахтар номінальний господар цієї зустрічі. Олександр Абдулаєв, голкіпер команди номер 1. Богдан Білько, номер 18. 7-й номер Руслан Катарчук, капітан команди. Андрій Клочко, номер 15. Євгеній Лутовченко, номер 4. Дмитро Поліщук, 5-й номер. Антон Тихомиров, номер 2. Микита Філіпов, 14-й. Денис Пилов, 17-й. Та Сергій Харлампович, номер 8. Катаранчук приймає м'яч на лівому фланзі. Один в один буде вігрувати. Ні, Руслан грає назад. Залишається Шахтар з м'ячем. Ну, а ми поки що озвучимо склади Атлетико Київ. Номер 4. Олександр Вахнюк. Андрусяк без номеру. Андрій Богач, номер 7. 10-й номер Андрій Кислиця. Олександр Котляр, номер 88. Капітан команди. Валентин Лісовенко, номер 26. 17-й номер Дмитро Мальцев. 29-й номер Артем Рудий. 28-й, перепрошую, Олексій Черкай та перший номер Дмитро Колесник. Голкіпер команди «Небезпека» біля Ігоря Абдулаєва. Ну і варто згадати Ігоря Степанюка та Володимира Христюка, двох гравців Атлетико, яким був адресований перформанс перед початком зустрічі. Дуже гарний жест гравців Атлетико. Підтримують вільні своїх гравців, які зараз не можуть бути з ними на матчі через ушкодження, яких вони зазнали, і команда показує, що вони один колектив, вони підтримують. Ми з вами також бажаємо Ігорю та Володимиру найшвидшого одужання та найшвидшого повернення до лав своєї команди. А от для Атлетико Київ перший номер його виконає, зближено грає. Переведення ліворуч. Цікавий матч. Обидва колективи амбітні, обидва зарекомендували себе на відбірковому етапі як непоступливі команди. Атлетико, ми знаємо, вже трохи більше. Третій сезон вони проводять і з кожним сезоном додають у рівні власної гри. Ну, а Шахтарі навіть за ці три матчі, які ми з ними тут, котрі ми з ними спостерігали, показали себе також дуже амбітним колективом, який буде боротися виключно за призові місця. Отож, у першому ж матчі бронзового дивізіону нас очікує дуже цікавий матч, перехоплення. Катаранчук набирає швидкість в оточенні двох, знаходить він ідею для цієї передачі, простріл, Катаранчук не встигає на дальню стійку. Все зробив гарно Руслан, обіграв, знайшов ідею для передачі. І ось тільки двох зайвих кроків, можливо, десь не вистачило йому для того, аби замкнути цю передачу на дальній стійці. Щастить Атлетико, повертають вони собі м'яч під контроль. І далеке закидання вперед, боротьба на другому поверсі за Шахтарем залишається, але підбирання ось за Атлетико. Богач з ближнім грає, Атлетико свою атаку розпочне, і Вахнюк з ближнім, проведення на інший фланг, Мальцев зміщується в центр, Мальцев ліворуч віддає, не найкращий прийом, але Атлетико залишається з м'ячем, і Вахнюк активно вступає від Шахтара, наче вже половині поля, і змушує Атлетико поновлювати свою атаку через аут. І Вахнюк під праву прибирає Катаранчука. Богач отримує цю передачу від Вахнюка. Богач
ліворуч іде м'яч. Атлетико всім польовим складом зараз на половині поля вижимає і потискає Шахтар їх на власну, але м'яч поки що забрати помаранчувача не вдається. Знову вони перетинають середину поля, праворуч іде м'яч, виходить за межі поля, а от для Шахтаря. Бачимо, що обидва колективи націлені на гру першим номером, на гру через контроль м'яча, через домінування на футбольному полі. Катаранчук помиляється в непотрібний для цього момент, але Абдулаєв контролював тут ситуацію і спокійно, свідомо дав м'ячу вийти за межі поля. Так ось, обидва колективи налаштовані на гру виключно першим номером, і того лише цікавіше буде спостерігати за цією грою, за цим протистоянням, хто з колективів зможе нав'язати опоненту свою гру, а хто змушений буде вже підлаштовуватися під суперника. Катаранчук проти нього Богоч жорстко, але в межах правилися номери між собою розібралися, пробиває з низка Андрій Клочко, влучає захисника, а от біля Шахтаря Клочко його і виконує. Поліщук отримує передачу, варто назад відігратися, а Поліщук іншої думки загострювати намагався, але передача не пройшла. Яхнюк ліворуч, удар в дотик, Абдулаєв не дотягується до м'яча, поперечка рятує Шахтар від першого пропущеного м'яча в нашій зустрічі. Потужний початок від обох колективів, були небезпечні моменти і у Шахтара, і зараз Атлетико відповідає. Ну, певно, це найгостріша поки що подія нашої зустрічі. І тільки Каркас Варіт та Фортуна допомагають не пропустити Шахтарю. Зараз Поліщука наздоганяється м'яч на самісінькій лінії поля, передача в центр. Клочко, це Фролов, перепрошую, набирає швидкість, зупиняє. Захисник Атлетико, і ще я от для мене гостей цього протистояння. Пічний Олександр Кучий зараз з м'ячем на власній половині поля. Кислиця отримує передачу. Шукає ідеї для продовження, але тільки назад змушений грати 10-й номер Атлетико. Не найкращий прийом Лісовенко і змушені фоли. Вже змушений він сам виправляти свою цю фолу. І це перший фол в нашій зустрічі. На 7-й хвилині ми його побачили. Один фол. Хоміров сам буде випробувати. Нікого вище лінії м'яча з гравців Шахтаря немає. Це, звісно, збило з пантелику виконавця цього стандарту, і декілька секунд йому знадобилося, аби прийняти найбільш ефективне рішення. Котовий Шахтар заробляє. Тутка назад. Є удар другим дотиком, серія рикошетів, і аут для Атлетико Київ. Показує Максим Мурга. Робити цього нічній зустрічі. Де вже одразу Атлетико п'ятий мітик. Голкіпер допоміг, але не більше. Розвіти цю атаку, удар Абдулаєв, який сейв, двоє! Перший м'яч є з другої спроби, вдається пробити Олександра Абдулаєва. Атлетико вдається з другої спроби пробити Абдулаєва Валентину Лісовенко на 8-й хвилині цього протистояння. Атлетико виходить вперед. Неймовірний момент у Валентина. З першої спроби вдалося переграти, але ось так дуже судьби м'яч йому вже повернувся. І вже з другої спроби Абдулаєв нічим не міг завадити Валентину. І Лісовенко робить рахунок 1-0 на 8-й хвилині протистояння. 1-0 Атлетико Київ попереду. І знову Атлетико мчить вперед, правим флангом розвивається їх атака. Переведення ліворуч, скидка під удар в центр, незручно вже пробувати, можна через голкіпера. Схоже, з моєї думки, гравець Атлетико, а ось той не точно віддає передачу, перехоплює його Тихоміров. Щоправда, один проти двох також. Другий номер Шахтаря не зміг нічого вигадати. І Атлетико собі м'яч збирає. Подивіться, друзі, ось протягом останніх трьох десь хвилин Атлетико перехоплює ініціативу, забирає м'яч під власний контроль і забуває, що найважливіше. І продовжує відчутно більший проміжок часу з м'ячем перебувати за свого опонента. Шахтар без м'яча останні хвилини грає. Головне, щоб туди було.
Тетяня вперед, скидка головою, удар в дотик. Не проходить Абдулаєв, відбувається м'яч, Сумутока. На лінії штрафного майданчика Шахтаря не вдається Котляру забити другий м'яч для Атлетіка, але близький був капітан цього колективу до другого взяття воріт. Знову Котляр правим флангом розвиває він атаку, запускає партнера далі по бровці. Засильна передача від воріт для Шахтаря. І час для того, аби освіжити правий склад. Повністю вони змінюють четвірку на ігровому майданчику. Будемося з їх атакою. Направо йде м'яч, вперед, але не туди, куди відкривався Руслан Катаранчук. І м'яч в руках у голкіпера Атлетіко Київ. Котляр. Котляр ліворуч, є забігання протилежним флангом, можна спробувати довідати, ні, назад. Котляр ліворуч, в центр зміщується партнер, пробиває поруч з ближньою стійкою, тут м'яч від воріт для Шахтаря. Екватор першого тайму промайнув, ось так швидко летить ігровий час цієї зустрічі. Це тільки воно почали, хлопці вже 10 хвилин відіграли. Поліщук. Поліщук з ближнім, сам відскакує під зворотню передачу, він її отримує. Є і справа, і зліва підтримка, Катаранчук незручну, але отримує передачу, атака продовжується для Шахтаря. Катаранчук вперед, там є партнер, Кличко отримує передачу і назад. Ось і Шахтар збере м'яч під власний контроль, це надважливо для них на цьому відрізку матчу, повернути володіння, повернути впевненість у власних силах. Скільки навіть створювати, скільки просто забрати м'яч і налаштувати знову свою гру. Можна грати і далі. Катаранчук з м'ячем. Лишає на партнера Поліщук. Не буде бити, він під ліву. Є забігання від Катаранчука. Віддати тут сложно, а зараз іде передача на Закострююча. А от для Шахтаря. Заблокований удар, але Поліщук на підбиранні. Не найкращий спосіб обігрувати, не найкраще місце та час це робити. Обрізається Шахтар, але підстраховує Абдулаєв і показує, як треба діяти в таких епізодах. Просто вибити м'яч в аут. А ще й зробив Олександр це так, щоб уникнути серйозної небезпеки для власних воріт. Бахнюк, Путнева Катаринчук праворуч грає четвертий номер Атлетіко. Богач переводить м'яч туди, де немає опонентів, де тільки партнер. Ця передача в спину вже Богача. Тим Руди, вибачається. Кучко, подивіться, як Атлетіко високо підіймається без м'яча, як збушує нервувати помаранчево-чорний колектив. І виходить м'яч за межі поля, щоправда. Не виходить. Виходить він вже після порушення правил. Це перший фол для Атлетіко. 2-1 по фолам на один більше у Шахтаря. Поліщук. Вже переведені на інший фланг. Катаранчук приймає цю передачу назад. Знову Поліщук. Він вже зліва м'яч отримує. Дмитро назад грає. Катаранчук з м'ячем не зустрівся. Богач. Закидання вперед, захист перший на м'ячі, а на підбиранні Атлетіко. Виходить за межі поля, аут для Шахтаря. Поліщук. Поліщук праворуч, опиняється на газоні, гравець Атлетіко, Клочко пробиває, але не вдається йому обіграти голкіпера. Ось Сурубка в нас пішла, друзі. По черзі на газоні опиняються гравці обох колективів. Лунає свисток, зараз арбітер трохи розрядить обстановку на ігровому майданчику. Пояснює він командам, як себе поводити. Але без порушень правил, без карток. Поки що тільки словесними попередженнями. Обійшовся арбітер. Богач меж перехоплює. Віддає ліворуч. 3-2. Атака від Атлетіко. Це може бути небезпечно. Удар Абдулаєв забирає між до рук. Нема кому вкинути, аби одразу загострити. Знаходить поруч Катаранчука, йому йде м'яч. Непогана передача, Поліщук. Є трохи простору, можна на себе брати Поліщук. Віддавав Катаранчука, але
сталося так, що віддав Жена Абдулаєва. Через Абдулаєва, тим повертає в дотик. 6 хвилин, трохи менше в нас до перерви. 1-0. Перевага Атлетіко тримається з 8 хвилини, коли Валентин Лісовенко забив поки що єдиний м'яч у нашій зустрічі. Безпечна передача. Змусила вона помінерувати. Поліщук, що він робить? Ви це бачили? І за це, звісно, отримує він по ногам. Адже не пробачає це Атлетіко такого знущання над собою. Лунає свисток. По 2 фоли у обох колективів. Катеринчук біля м'яча, є свисток, можна виконувати, той пробиває вище воріт, Руслан посилає цей м'яч. І у нас тайм-аут. Тайм-аут бере Олександр Кульша для того, аби трохи заспокоїти своїх хлопців. Ми чекаємо продовження матчу. Не переживайте, якщо маленький, то типу нормально. Ні, ти на Максима подивися, він же ж темненький, я тут вигорів чуть-чуть. Сашко, ну боремося, друзі, поновлюється зустріч після тайм-ауту. 5 хвилин рівно у нас до перерви. 1-0. Мінімальна перевага Атлетіко так і залишається незмінним рахунок на табло. Так і залишається незмінним бажання обох колективів його змінювати. Хтось бажає подвоїти перевагу, а хтось її нівелювати. Обидва колективи занадто заряджені і останні хвилини за Шахтарем. Вочевидь, змушує їх рахунок грати на 10% більше, ніж вони можуть. Втрачає рівновагу Поліщук, Богачисто його від м'яча відтіснив. І Катеринчук вступає від бюро, м'яч в руках у голкіпера Атлетіко. Далеко вперед. Чи вдасться зачепитися за м'яч? Вдається Атлетіко це зробити. Простріл, незручно бити. М'яч в руках Абдулаєва. Швидко той на Катеринчука, 1-1 проти Богача. Богач виходить переможцем у цьому двоборстві. Пробиває справу Абдулаєв ногою цей м'яч. Відбуває і потім вже забирає до рук. Спокійно Олександр контролює цей епізод. Ну, Катеринчук, він один в оточенні двох тепер. Можливо, десь трохи не вистачає при таких закиданнях вперед на стовпа Катеринчуку. Наприклад, в останніх двох епізодах підтримки з боку партнерів. Зачепитись, та він чіпляється, Поліщук помиляється біля власних воріт. Абдулаєв знову ж таки демонструє, як біля власних воріт грати треба. Катеринчук, ось зараз те, що я казав, чого не вистачало Шахтарю підтримки, коли чіпляється Катеринчук за цей м'яч. Нарешті Руслан її отримав і одразу небезпека виникає біля воріт Атлетіко, одразу гаряче там становиться. Одразу є небезпечний удар по ближньою стійкою. Ну, відповідь Атлетіко. Кислиця під ліву, кислиця. Тут занадто багато ніг, аби пробивати. Він це розуміє, віддає ближньому. Знову кислиця. А тепер чому би ні? Ось чому би ні. Кислиця пробиває рикошет і щастить. Тоді, то кажучи, Шахтарю, що після цього рикошету м'яч не у їх ворота залітає. Котовий буде. Абдулаєв м'яч з-під поперечки переводить вище. Розстріл заблоковано, ще одна спроба для Атлетіко. 3 хвилини, 2.50 навіть, щоб бути точнішим, залишається в нас до перерви. На цей раз ще невдало Шахтар, Атлетіко розігрує цей стандарт, а продовження після тайм-ауту тепер вже Шахтар використовує право на хвилинний відпочинок. Чекаємо продовження зустрічі.
повертаються команди на футболь на ігровий майданчик. Лунає свисток 2,5 хвилини. Відділяє команди від перерви. І 1-0 рахунок на користь Атлетіку. Боротьба на самісінькому клаптику біля кутового прапорця. Атлетіко виходить з неї переможцем. Лісовенко з ближнім. Атлетіко починає свою атаку. Знову Лісовенко, автор єдиного м'яча. Поки що, але не помиляється той. Котляр на підстраховці. Зберігає він м'яч. Боротьба в центрі поля. Не на життя, та на смерть, як то кажуть. І Атлетіко виходить з неї переможцем. Тримають м'яч біля власних воріт. Шахтай також підіймається вище. Йдуть вони зустрічати ледь не у чужий штрафний майданчик. Ось за допомогою голкіпера Атлетіко розряджає обстановку, виходить з-під цього пресинга, змушуючи Шахтар опуститись нижче на власну половину поля. Передніший фланг, Котляр в дотик, проходить ця передача, і здавалося, що вже нічого не завадить партнеру пробити з розвороту. Так, не найзручніша позиція для Лісовенка була, але все ж таки, як на мене, можна було пробити в цьому епізоді. Лісовенко. Інший фланг. І назад. Котляр. Котляр з центра поля, чому би ні. Але натикається м'яч на одного з гравців Шахтаря. І поновлюється цим атака Атлетіко Київ. Праворуч іде м'яч. Один в один спробує обіграти. Завершується обрізкою. Виходить м'яч для Шахтаря за межі поля. Денис Фролов веде його в гру. У нас розпочинається остання хвилина першого тайму. І зараз з м'ячем Шахтар. Не найкраща передача, відверто кажучи. Обрізка і 2 в 2 для Атлетіко. Є фол. Ре, фол? Ні. Фол. По 3 фоли у обох колективів. Сорок одна секунда до перерви. Небезпечний стандарт для Атлетіко. Є свисток, можна виконувати. Простріл Абдулаєв відбиває. Не забирає між рук, але відбиває. І рятує свою команду від другого пропущеного м'яча. Була далеко вперед. Боротьба на половині поля Атлетіко. Знову переможцями виходять жовто-чорні. Простріл поруч з дальньою стійкою. Тут м'яч, ось, друзі, що йому є. Відчутна перевага одного з колективів, так це у двоборствах. На другому, на першому поверсі байдуже. Атлетіко з відчутною частотою частіше виходить переможцями з таких дуелей. І це такі непоступливі зустрічі є дуже важливим фактором, який багато на що впливає. Котляр. 15 секунд. Чи побачимо ми ще один удар? Чому б ні? Є він поруч ближньою стійкою, тут м'яч. Ну, тепер остання відповідь, останнє слово за Шахтарем у першому таймі мало бути, якби вдалося там зачепитися за м'яч. 5 секунд. Може Абдулаєв сам спробувати пробити? Ні. Кидає ближньому. Лунає свисток. Йдуть команди відпочивати із мінімальною перевагою Атлетіко на табло 1-0. Лунає свисток, символізуючи нам про початок другого тайму, запеклого протистояння між Шахтарем та Атлетіко Київ. Рахунок 1-0 на користь Атлетіко. З 8-ї хвилини тримається він таким, коли Валентин Лісовенко з другої спроби переграв Олександра Абдулаєва. Не залишився вже тому шансів на другий поспіль рятування своєї команди. Ну і позабити м'ячам все, але це зовсім не означає, що матч скупий на моменти, на емоції, на гострі небезпечні моменти у виконанні обох колективів. Можливо, десь трохи більше їх було Атлетіко, але епізодично обидва колективи могли нав'язували власне бачення гри своїм опонентам, демонстрували свої найкращі сторони. Просто одні з них вдалося у цій проміжки часу один зі своїх моментів реалізувати. Ось і все, це зовсім нічого ще не вирішує цьому протистоянні.
Цікаво буде подивитися, хто другий тайм розпочне з позиції сили. Зараз саме Атлетіко з м'ячем. Богач тримує передачу. Пробуває сьомий номер. Дають йому це зробити взагалі без супротиву. Але м'яч тут повз ворота. Кутовий для Атлетіка. Даня не вдається пробити одразу. Мчить вперед 18-й номер Шахтаря Богдан Білько. І врешті-решт Поліщук вже з м'ячем. Праворуч передача. Шахтар на чотири поля добивання. Поліщук друга спроба. Голкіпер Пантера рятує свою команду. В притул майже розстрілював його гравець Шахтаря, але той не схибив. Той свою команду врятував. Ось вам і перший справжньому гострий момент у другому таймі нашої зустрічі Шахтар з його виконавцем. Знову він з м'ячем у власному штрафному майданчику контролює м'яч. Далеко проходить, той повертав на Кулачка. Не точно. Засильна була передача, не встиг 15-й номер на цю передачу. Ау для Атлетіко. Встигає Атлетіко весь польовий склад освіжити. Котляр далі по флангу продовжує рух м'яча, Кислиця. Намагається розвернутися, йому це вдається, пробуває, прошиває навіть Абдулаєва. Але не сильно вже летів після цього м'яч і підстрахували кіпера. Це Шахтаря. Бувший м'яч куди подалі. А ось вже кіпер Атлетіко змушений робити щось схоже. Бачить м'яч за межі поля під тиском опонента. Катаранчук з м'яча. 3 хвилини відіграли команди після перерви. Кінок поки що не змінювався в другому таймі. Білько отримав передачу на правому фланзі. Є трохи простору у Богдана. Залишив він на Катаранчука. Знову той з м'ячем. Задалеко Руслан м'яч від себе відпускає. А от для Атлетік. Боротьба Поліщук. І виграє те, що ми казали. У першому таймі зазвичай ось такі двоборства залишалося за Атлетіко. Подивимося, чи збережеться ця тенденція у таймі номер 2. Як зараз, не помічаючи опонента, гравець Атлетіко протаскує м'яч по лівому флангу, прострілює. І тільки відсутність партнера на даній стійці не дозволяє Атлетіко забити другий. Що вперед, чіпляється там партнер за цей м'яч, Білько падає, це порушення правил, це перший фол у другому таймі, і він у пасиві Атлетіко. Є нагода згадати про кількість фолів до перерви, адже це перше у другому таймі, тричі фолили обидва колективи, тут це просто по 3 фоли у обох колективів. Ну, а зараз доволі небезпечний стандарт, метрів 9 до воріт. Катеринчук залишає м'яч Поліщуку, той вишивить з лівої. Можна і на Катеринчука віддати, той швидою правою навіть пробуває, над поперечку летить м'яч. Катеринчук розіграв Шахтар кутовий, назад на Богдана Білько, той переводить на Поліщука. Поліщук запускає партнера, трохи зовсім Богдан не встиг на цей м'яч, вибачається Поліщук, але задум був прекрасний. Атлетіко свою атаку розпочинає, голкіпера задіяли, і той далеко вперед грузить, в надії, що збережеться ця тенденція, про яку ми казали, і що його партнери будуть частіше за опонента викривати верхові м'ячі. Абдулаєв, він схожі думки про своїх партнерів, але обидва помилялися у своїх розрахунках під час цих закидань. Кислиця. Кислиця з м'ячем з лівої пробиває, заблокований його удар. Аут для Атлетіко. Ще один аут, тепер з протилежного фланку, але для того ж Атлетіко. Котляр веде м'яч в гру. Ретельно готуються жовто-чорні до цього стандарту. Є удар поруч з воротами. М'яч пролітає. Поліщук. Дмитро праворуч грає. Тут є Клочко. Андрій повертає на Поліщука. Катеринчук опустився понижче, допомогти своїй команді розхитати захист Атлетіко.
який аж ніяк не хоче хитатися. І важко, важко Шахтарю знайти ці прогалини, знайти єдиний рішучий та діючий метод вскриття оборони Атлетіко. Що в цілому, в принципі, можна і сказати у зустрічному русі, що і Атлетіко не так-то просто знайти прогалини в захисті Шахтаря. Ось тільки такими ударами з дальньої середньої відстані небезпечно може бути. Клочко, ні, не встигне на цей м'яч. Голкіпер розряджає. Тут буде Абдулаєв контролювати ситуацію. Ліворуч кидає м'яч назад. Катаранчук. Переведення на Поліщука. Знову Руслан. Не найкращий прийом. І одразу подивіться, як акули гравці Атлетіко чекають, очікують цей момент. І тільки бачать, бодай, малейший натяк на те, що можна чіплятися зубами у опонента. Вони це роблять і одразу м'яч собі повертають. Перші фоли для Шахтаря у другому таймі. За цим показником у нас переважно більше свого часу рівновага. Як у першому таймі, так і зараз, після перерви. І Вахнюк. Далі по флангу продовжує рух м'яча. Богач, це може бути небезпечно. Андрій опиняється на газоні. Це другий фол для Шахтаря. Богач отримує передачу, пробувати йому не дає. Четвертий номер Шахтаря, той мчить вперед, на двох пішов, але не вдається всіх обіграти. Суматоха всередині поля. Ось із цієї боротьби Шахтар виходить переможцем, щоправда, ненадовго, одразу. І Вахнюк знову вступає у двоборство, і аут для Шахтаря. Через Абдулаєва продовжують вони розвиток своєї атаки. Відворіт для Атлетік. 8,5 хвилин зіграли команду у другому таймі. Рахунок у нас ще після перерви не змінювався. 1-0 так і залишається на користь Атлетіку. Непогано позаду, але ось обробити цю передачу. Там далі на фланзі вже не вдалося грати Атлетіку. Дулаєв продовжить цю атаку. Закидання вперед. На перехопленні Вахнюк діє, одного обходить, можна прострілювати і в дотик бити, Абдулаєв! Ось, що, пенальті? Так, лунає свисток арбітра. Як на мене, в м'яч грав Олександр Абдулаєв, але, ну, звісно, що арбітру видніше в цьому епізоді. Третій фол для Шахтаря і шестиметровий для Атлетіку. Невірний момент по напрузі, по рівню напруги. Зараз біля воріт Олександра Абдулаєва. Олександр Вахнюк проти Олександра Абдулаєва. Є свисток і Вахнюк. І Вахнюк забиває другий м'яч у нашій зустрічі. Олександр Вахнюк подвоює перевагу своєї команди. На табло 2-0 на 30-й хвилині цього протистояння. Олександр Вахнюк з 6-метрової позначки не залишає жодного шансу Олександру Абдулаєву. Без проблем реалізуючи цей стандарт. 2-0 попереду Атлетіко. І це вже серйозніше, це вже більш серйозно, це вже більш вагома заявка на перші три залікові бали. Нагадаю, що це бронз-дивізіон, четвертий фол одразу за третім. От Шахтарю треба терміново зібратися зараз. Вже Гені Литовченко робить біля власного штрафного майданчику опонента по ногам. Ну і Олександр Кульша бере тайм-аут. Дивно, що саме Кульша вирішив заспокоїти гру, хоча цього, як на мене, потребував більше саме інший колектив. Можеш Сашку взяти фотоапарат, попробувати почекати.
Сань. А дай йому хай попробує почичирікати. Фотик дай. Хай попробує. Об'ясни, де кнопка, де що. Повертаються команди на майданчик. Андрій Богач встановлює м'яч. Є свисток, можна виконувати. Нагадаю, це четвертий фол для Шахтаря. Богач пробиває, влучає в Катаринчука. Друга спроба. На цей раз вже Поліщук стоїть на заваді. 3-0. А ось на заваді третього удару вже ніхто не зумів встати. 3-0. Атлетіко забиває і наступний м'яч. Антон Лісовенко оформлює дубль, який важливий цей дубль, і важливий цей м'яч на 31-й хвилині одразу після тайм-ауту. Ну що ж, беру свої слова назад, не дарма Олександр Кульша брав цей тайм-аут, можливо і без нього забили, але головне результат, а результат на табло. 3-0 Атлетіко веде в цьому протистоянні. І дуже близький до перших трьох залікових балів у першому ж турі зимового розіграшу бронзового дивізіону. Стріт футбол челендж Київ, але Шахтар не буде здаватися. Шахтар один м'яч відіграє. Дмитро Поліщук гонзає немов голу у ворота Атлетіко. Це м'яч. 3-1 стає рахунок на 32-й хвилині. Пішла заруба, пішла. Дуже емоційна і швидкісна гра в нас в цьому поєдинку. Дмитро Поліщук на 32-й хвилині. Один м'яч для Шахтаря відіграв. Що буде далі? Є ще безліч часу, як для одних, так і для інших. Все найцікавіше попереду, як на мене, у цьому протистоянні, за яким спостерігати нам ще 8 хвилин ігрового часу. А, от тим часом для Атлетіко. Кислиця. Пробуває з носка, і є добування Котляра. І відігран вже був Олександр Абдулаєв, але повз ворота полетів м'яч. 5! Абдулаєв пішов на чужу половину поля. Подивіться, пішов Шахтар грати п'ятого. Не міняють вони Абдулаєва, але й Олександр, незважаючи на своє амплуа, гарно грає ногами, а ось Катаранчук зараз показує, як не слід робити, як не слід грати ногами, і змушує не тільки понервувати своїх партнерів, а й зробити добрячий рибочок назад метрів на 20-30, кому скільки. Кутовий для Атлетіко. Є забігання на дальній фланг, йде туди і закидання, але удар акцентованим не виходить у 10-го номеру Атлетіко. Ну, а Шахтар, схоже, вже до завершення буде грати з п'ятим польовим. Катаранчук на Абдулаєва, той назад, Поліщук. На Катаранчука, Абдулаєв. Назад незручна передача на Руслана, але аут для Шахтаря обходиться в цьому зоні для помаранчево-чорних. Знову Поліщук. Він в ролі диригента зараз виступає в своїй команді. Катаранчук повертає м'яч. І той праворуч грає на Білько. Далі по флангу і помиляється партнер його по команді, віддаючи м'яч Атлетіку, що їм так необхідно зараз при такому розвитку подій. Завжди, коли граєш проти п'ятого польового, треба якомога довше бути з м'ячем, а не дарувати ось так на рівному місці ці аути ще є біля власних воріт. Далеко біля м'яча. Схоже, будуть просто виводити його звідти. Так і є Поліщук. Не найкраща спроба вивести цей м'яч з-під пресингу. Завершується аутом для Атлетіку, але могло завершитися куди більш небезпечно для Шахтаря. Кислиця. Є забігання від партнера, йде передача в районі забігання Олександра Вахнюка, але з м'ячем він так і не зустрівся в цьому епізоді, а ось зараз зустрівся Івакнюк, тут його чисто корпусом відштовхнули від м'яча. Поліщук. Поліщук лишає м'яч під контролем, Білько опускається нижче і вбиває вперед у боротьбу, ставить корпус гравець Шахтаря.
І ледь не забуває м'яч, ледь разом з голкіпером його туди не задніс, дісталося. Останньому, сподіваємось, що все гаразд з кіпером Атлетіко, що незабаром зможе продовжити поєдинок. Поліщук з м'ячем, удар з низка заблоковано, ще одна спроба буде розіграти цей аут. 5 хвилин у Шахтаря залишається, в першу чергу Шахтаря, адже саме вони, нагадаю, програють 3-1 по ходу цього поєдинку. Програють за рахунок дублю Валентина Лісовенко та влучного удару з 6 метрів Олександра Івахнюка. У складі Шахтаря на 32-й хвилині Дмитро Поліщук визначився, і це поки що єдиний м'яч для цього колективу. Саме Поліщук зараз м'ячем, намагання загостритися не зустріло одобрення з боку Атлетіко. Катеринчук, вихід Вічнавіч, Руслан, швидше треба з м'ячем розбиратися. Руслан таку нагоду змарнував. Зараз сьомий номер Шахтаря, чудово побачив його Абдулаєв, швидко вкинув, відрізав весь польовий склад Атлетіко. І це дзвіночок для них, адже імпульсивніше треба повертатися і реагувати на зміну подій на футбольному полі. Ще занадто багато часу, аби розслаблятися. 4 хвилини для футзалу – це той проміжок часу, за який може змінитися абсолютно все. Поліщук. Але ще дозволиться зробити Атлетіко. Ось чому питання, ось головне питання. Заключних цих 4 хвилин Богач тягне м'яч вперед, Абдулаєв. Він на чужій половині поля допомагає своїй команді. Послідься. Назад витягувати вони зараз опонента. І це їм вдається зробити. Яка прогалина у... Є, була у Кисниці, той забиває четвертий м'яч, дуже спокійно. Дуже спокійно Кислиця забиває цей м'яч, терміново бере тайм-аут Шахтар, а Андрій Кислиця святкує четвертий м'яч для своєї команди. Друзі, поновлюється зустріч після тайм-ауту, поновлюється воно вже із цифрами 1 та 4 на ігровому табло. 1 напроти Шахтаря, 4 напроти Атлетіко, забив Рік Кислиця четвертий м'яч перед самісіньким тайм-аутом. Зараз треба зупинити зустріч. Лежить на газоні Євгеній Литовченко, плюючи до всіх навколо, що потрібна йому допомога. Не підіймається Литовченко, все гаразд, десь четверта норма Шахтаря, залишається він в межах поля і може спокійно гру продовжувати. Повертає Шахтар м'яч опоненту не одразу, але згадали вони про те, що любив м'яч Атлетіко за межі поля, аби цю Шахтаряну дали допомогу, і після цього м'яч повернули.
Бахмут на Богача. Йде у відбір Катаранчук, але Богач як скотчем обмотався. М'яч до нього так і липне, і дуже важко у Андрія у боротьбі один в один відібрати кругового. 2.5 хвилини, навіть трохи менше залишається до фінального свистка. 4-1 попереду Атлетіко, і Вахнюк веде м'яч з бокової лінії. І ось голкіпера підключив, аби той не мерз. Кислиця. Вперед і сам вбігає, можна йому віддавати. Кислиця отримується, передача, Кислиця, Абдулаєв, добивання, Абдулаєв, неймовірний подвійний сейф Олександра Абдулаєва, залишає горі. Шахтар залишає його з надією на майбутнє у цьому поєдинку. Так, часу обмаль, вже менше 2 хвилин, але все ж таки є ще надія. Абдулаєв, котре рятує свою команду. Відбувається Шахтар і вибігає у контрвідповідь, якби тільки побачив раніше цю передачу. Гравець Шахтаря і зумів її обробити. Вахнюка розвертається, прострілює, і що? Де м'яч? М'яч в руках у Абдулаєва. Його не пробити вже більше сьогодні. Черговий ефектний сейф Олександр записує до свого активу, але чи допоможе це його команді сьогодні? Богаче, правила порушено. Це другий фол для Атлетіко. Хвилина 10 у нас до завершення зустрічі. Ось ось розпочнеться остання чиста хвилина ігрового часу. Ось, власне кажучи, вона вже пішла. Поліщук праворуч. Катарчук прострілює. Голкіпер надійно грає. Дісталося йому під час цього сейву. Лежить на газоні кіпер. Атлетіко. Вже не вперше по ходу цієї зустрічі. І чекаємо, поки зможе підійнятися. П'ятдесят секунд до фінального свистка. А от для Шахтаря ось ось буде дозвіл на його введення. Білько далі по флангу. Катеринчук обирає його опонент. І Руслан змушений фолити. Це п'ятий фол. Це жовта картка для Руслана Катаранчука. Дуже важливий момент. Атлетіко м'яч собі забирає. 40 секунд до фінального свистка. 40 секунд виділяє Атлетіко від перемоги у першому турі бронзового дивізіону. Стоїть футбол челендж Київ у дуже непростому, дуже бойовому матчі. Поліщук на Абдулаєва, той помиляється з передачі, і Вахнюк п'ятою Поліщук вибиває м'яч, той летів прямісінько у ворота. 24 секунди і кутовий для Атлетіко. Богач в дотик пробиває, неймовірно! Це було дуже красиво, якби ще і м'яч у ворота залетів. Було б куди красивіше. Але і без того непогано виконав Атлетіко цей кутовий. Катаранчук обіграв Богача, але з підстраховкою грає Атлетіко в захисті. Богач знову з м'ячем. Перехоплення, аут для Атлетіко. І 7 секунд до фінального свистка. І що? І забивають у власні ворота. Завершується, друзі, зустріч із рахунком 4-2. Богач подарував ще один м'яч Шахтарю, але не більше. Вітаємо ми Атлетіко Київ із дуже важливою перемогою з рахунком 4-2. Да. Богача просто статистика хороша. Надо було підправити.